Підтягнутися, перестрибнути, зачепитися і втриматися. Смуга перешкод стала для її відвідувачів випробуванням на силу, міць і кмітливість. Витирає під чола і береться за нову перепону патрульний Павло Лукаш. Вже на фініші, зізнається, найважче було на рукоході. Саме важке – це рукохід, мені здається. Після цих всіх етапів, дуже забивається передпліччя і тяжко тримати свою вагу. За словами патрульного, до такого турніру за день не підготуватися. Сам же запевнив, щодня займається фізично. Я веду такий спосіб життя, що я готуюсь завжди. Кожен ранок, кожен вечір, пробіжка. То для мене це не новинка, це полоса перешкод. Смугу перешкод організатори неофіційно назвали шляхом життя. Мовляв, головне, що треба на ній було зробити, це перебороти себе, а вже потім перепони. Звідти, кажуть, і назва. Найважливіша боротьба в нашому житті – це боротьба з самим собою, зі своїми слабкостями, зі своєю лінією, зі своїми страхами. Хлопці зараз доводять, роблять крок назустріч страхові, тому що це перший спосіб його перебороти. Крокнути. Бачите, не всі 100% впевнені в своїй перемозі, але все ж таки вони роблять дію на здобуття цієї перемоги. Це і є шлях життя. Турнір з подолання смуги перешкод серед силовиків у Хмельницькому організували вперше. Кажуть, у майбутньому планують залучити до нього і працівників інших галузей. Цей же розглядають як репетицію перед наступними змаганнями. Ми будемо проводити 22 числа змагання з кросвіту. Це такого сучасного, як благодійні змагання, але кросвіт – це вид спорту, яким займаються американські поліцейські. І ми його починаємо в нас в місті більш розвивати, тому що це дійсно це дуже цікавий вид спорту. І тому це якби, знаєте, як передумова до цього. Перемогу в першому міському турнірі з подолання смуги перешкод серед силовиків у Хмельницькому отримала команда надзвичайників. Срібні й бронзові нагороди дісталися поліцейським.